Доброго дня! Хочу розповісти вам про ось таку душову систему з тропічною лійкою чорного бархатного кольору. З головних переваг у неї дуже величезна довжина штанги. На максимум вона видвигається від точок кріплення до лійки на 135 см. На мінімальній висоті, тобто якщо її спустити на мінімум, то від кріплення змішувача до лійки буде 77 см. Лійка має три режими. Ось цей перемикач за це відповідальний, він крутиться по колу, тобто немає стопору, можна хоч той, хоч інший бік. Перший режим – це в нас вилив, тобто це гусачок, який може там набрати водички або там вмити ноги. Він сам має ось такий поворотний механізм, і його можна прибрати до стіни, якщо він вас бісить. Далі є ось така ручна лійка, яка сама має 5 режимів. Дуже просто, і якщо треба замінити, вона легко знімається. Кріплення в неї стандартні. Також має ось такий чорний бархатний кольоровий шланг. Сама система, сам змішувач виготовлений з латуні, покрит чорною емаллю і має ось такі чорні декоративні накладки. Далі, кріплення лійки, воно регулюється за висотою, ось цим механізмом ви зажимаєте або піднімаєте, або опускаєте його. Сама стойка кріпиться ось такою дуже гарною штангою і має ось таку ще раз висувну функцію, тобто її можна підняти або опустити. Далі, тропічна лійка регульована, тобто можна змінити кут її використання і вона теж має декілька режимів. І вона теж має декілька видів форсунок. Якщо вам сподобалася ця душова система, будь ласка, пишіть нам у директ та задавайте свої питання.